Мужик, уїжджай! Уїжджай! Автівка котиться з льодяної гірки в районі 13-ї станції Великого Фонтану. І це гарна відповідь на питання, навіщо взимку міняти шини. Водійка Ксенія за кермом вже 10 років. За цей час привчила себе перевзувати машину щосезону. Це дуже важливо для безпеки. Движення зимою не тільки для моєї безпеки, а й окружаючих, інших водителів і пішоходів. Як показав в цьому році начало тижня, то без зимної резини взагалі біда. Тому що коли не обработані були, не посипані дороги, навіть на зимній резині було передвигатися дуже проблематично. В автосервісі кажуть, цього року в порівнянні з минулим гуму міняють не дуже охоче. Побільшало бажаючих перевзутися тільки з першим снігом. Наші на монтажі кажуть, ймовірно, це пов'язано з карантином та цінами. Адже один комплект може коштувати декілька тисяч гривень. Втім, фахівці радять не економити та не ризикувати. Температура вчора тільки опустилась там, до мінус 4-5, і всі дружно вспомнили, що на вулиці гололед і ми на літній резині. Резина одинаково працювати не може, як там, в плюс 35 і в мінус 15, мінус 20. Ну не може просто. Тому осознані люди купують два комплекти резини. Один літній і один зимній. Фахівці кажуть, що міняти гуму з літньої на зимову необхідно, коли середньодобова температура опустилася до 7 градусів тепла. Зазвичай зимова гума не добіє на морозі та легко справляється з перешкодами. А на її заміну знадобиться приблизно година. Цей час може зберегти чиєсь життя або просто уникнути аварії. Для початку потрібно встановити правильний автомобіль, поставити скорість, поставити ручник, щоб було безпечно, тому що автомобіль піднімається одразу одна сторона. Знімаються колеса, розбираються колеса, диски чистяться, промазуються, ставляться на балансировку, знімається весь груз, який стояв на літніх колесах. По-новому балансується колесо. Якщо ви все ж таки не встигли підготувати свою автівку до зими, на дорогу краще не виїжджати. Адже кількість аварій на літній гумі у зимовий період збільшується в рази. Найчастіше це буває через ожеледицю, яка приводить до заносу машини. В такому випадку головне не панікувати, кажуть експерти. Не крутить резко руль, не жать резко тормоз, не жать резко газ. Стараться все делать издалека, мягко. Если вдруг машина заскользила, когда вы новую нагрузку сообщали постепенно, просто так же мягко перестаньте это делать, она перестанет скользить. А, к сожалению, в экстренной ситуации неподготовленные люди при начале скольжения начинают сразу делать много каких-то экстренных действий. Не слышали, крутить руль в сторону заноса, там, много чего-то отрывочной информации, это мешает. За законом України, час, коли саме треба змінювати гуму, ніяк не регламентується. Штраф можна отримати лише за неналежну якість гуми. Даніела Заболотна, Єгор Коваль та Роман Косенко. Перший міський.